Звільнення затриманих, нові форми протестів і заява Сполучених Штатів. У Білорусі вже четвертий день поспіль тривають протести. Яка нині ситуація в країні, розповість Мирослава Танська. Протестувальник Роман Філімоненко разом із понад сотнею людей кілька діб просидів в окресенім мінському ізоляторі. Розповідає, затримали його на акції протесту проти чинного режиму Олександра Лукашенка та сфальсифікованих результатів у виборів. В ізоляторі били і тримали в жорстоких умовах. Вам давали їсти, піти. Їсти не давали, піти давали. 4 бутылки воды литровые раз в 3 часа где-то, примерно так, на 127 человек. И как вы их делили? По глоточку. Коли у вас? Туалет у нас был, это ведро 10-литровое на сутки, на 127 человек. Нині в Білорусі почали випускати людей, ймовірно, через переповнені ізолятори. У соціальних мережах активісти просять, щоб усі, хто може, розвозили звільнених по домівках, адже над ними знущалися. Загалом затримали майже 7 тисяч осіб. Всіх побили, всіх забили, блін, по дворі. Там сиділи ніч, день, вечором тут розмістили по камерам. Там камери 64 чоловіка. Від ранку громадяни вже почали виходити на нові протести. Проти насилля виступають білоруські лікарі. Вони просять владу припинити свавілля силовиків. Уже другий день поспіль на акції невдоволення виходять жінки з дітьми. У білих стрічках та з квітами в руках із закликами «досить нас бити» вони звертаються до силовиків. До місць, де ОМОН жорстоко розганяв людей, кладуть квіти. Дехто тримає аркуші паперу з написами «20 кілометрів на годину». Так просять водіїв про солідарність. Четверта ніч протестів в Україні була спокійнішою за попередні. Білоруські силовики значно менше застосовували спецзасоби. Вночі в Мінську кілька разів чули вибухи світлошумових гранат. Утім, затримання все одно були. Акції переважно тривали подалі від центру столиці та інших міст. Протестувальники ж застосували нову тактику. Водії блокували дороги, сигналили та піднімали червоно-білі прапори. Громадяни утворювали живі ланцюги. Подекуди акції протесту перемістилися на балкони. Люди зі своїх квартир кричали «Живе Білорусь!» та світили ліхтариками. Голови деяких виборчих дільниць почали говорити про фальсифікацію результатів на користь Олександра Лукашенка. На тлі несправедливих виборів і протестів у Білорусі почали звільнятися журналісти. Піти з роботи вирішили вже четверо працівників державних каналів. Усі вони закликають до припинення насилля. Я хочу обратиться к воєнним, солдатам і офіцерам. Я знаю, ви ждете приказу. І ви прекрасно розумієте, яким буде цей приказ. И вы осознаете, какими будут последствия для белорусов, которые просто хотели справедливости, которые просто хотели, чтобы их мнение было услышано. И в итоге они могут получить от вас пулю. Одумайтесь, пока не поздно. Донесите Совету Безопасности и своему руководству, что ваши методы и методы смежных структур являются варварскими и антигуманными. Ситуацію в Білорусі сподівається врятувати світова спільнота. ЄС скликає екстрений саміт. Він відбудеться вже завтра. Співпрацювати хочуть Сполучені Штати. За словами держсекретаря Майка Помпео, Вашингтон стежить за результатами президентських виборів і протестами незгодних з нинішньою владою. Як реагувати, ще не вирішили. Можуть запровадити санкції проти білоруської влади чи обмежити постачання нафти. Ми розглядаємо багато речей. Усе це дуже важливо. Вірю, ми зможемо щось зробити, щоб білоруси одержали хороший результат. Це можуть бути санкції чи щось інше. Що саме, поки не знаю. Вибори відбулися зовсім недавно, і ми маємо спостерігати, як розвиватиметься ситуація найближчим часом. Протестувальники розходитися не планують. Зазначають, боротимуться, допоки влада не виконає їхні вимоги. Проведення нових справедливих виборів та звільнення всіх затриманих. Мирослава Танська, 5 канал.